Опалювальний сезон стартує. Перші заморозки синоптики обіцяють вже на початку листопада. Тим часом в Україну з Колумбії прибули 80 тисяч тонн вугілля. Його для українських теплоелектростанцій закупила компанія «ДТЕК». Чи вистачить запасів на зиму? Ганна Безугла дізнавалась. Цьогорічне бабине літо б'є температурні рекорди. За прогнозами синоптиків, тепло буде до кінця тижня. Потім стопчик термометра стрімко падатиме. Разом із ним ставатиме прохолодніше й в оселях. Зігріємось вже від батарей. Та чи готова країна до опалювального сезону? Порт Одещини. Від самого ранку тут розвантажують гігантське судно, що пришвартувалося напередодні. У ньому 80 тисяч тонн вугілля. Доставили простісінько з Колумбії. Це вугілля й поповнить склади українських електростанцій. Його для них закупила компанія «ДТЕК». Це вже 5-та партія вугілля, яку імпортували з Південної Америки. Всього там закупили майже 400 тонн вугілля. Воно й має допомогти перезимувати зі світлом і теплом, кажуть енергетики. Ми законтрактували 388 тисяч тонн вугілля з кордону, і вже 4 судна прибули у вересні і жовтні. І ось 5-те останнє судно прибуває. І я думаю, що ми дуже успішно і стабільно пройдемо взимку всі ті тяжкі моменти, коли буде дуже холодно. Та не імпортом єдиним. Гірники ДТЕК видобули більше ніж 16,5 мільйонів тонн вугілля. Але цього на зиму бракує. Докупити вітчизняне хотіли. Та за 8 торгів на енергетичній біржі ніхто не продав. Адже готові були платити за тарифом формули «Роттердам Плюс». А це близько 1700 гривень за тонну. Дешево. Ніхто на ці гроші не зголосився. Тож, аби взимку було світло і тепло, енергетики мусили купувати дорожче. Імпорт вугілля, ми тут вже без цього не можемо обійтись. Тобто ми, якби навіть і хотіли відмовитись, то ми цього не можемо вже зробити. Цифра сьогодні сформована в коридорі 5-6 мільйонів тонн вугілля. От це імпорт, який нам необхідний. До того ж, нині теплоелектростанції працюють у посиленому режимі. Так страхують атомні, що перебувають на ремонті. Ті самі, що виробляють понад половину кіловатів в країні. Нині працюють лише 10 з 15 атомних енергоблоків. Теплова генерація завжди підставляла плече енергосистемі України. І у цей раз, коли атомні станції були вимушені ремонтувати більше енергоблоків, ніж планувало міністерство, теплові станції, вони працюють у більш навантаженому режимі. Балкер у порту на Одещині розвантажать і потім залізницею доправлять на склади теплоелектростанцій. Ганна Безугла, Дар'я Сидоровська, Олег Шпак. Сьогодні канал «Україна».